як реагували люди в селі? Ще на території такої паніки у нас не було. У нас через село проходить дорога Миколаїв-Станіслав-Херсон. І він був коридором виїзду херсонців за межі своєї області. От. Ми бачили, як їде багато цивільних машин. За день одні машини нам появлялися по 3-4 рази, ми їх вже бачили. До 300-400 автівок проїжджало. Їхали в основному діти, старики, жінки їх вивозили. Але на нашому краю була тиша. Спілкувалася з друзями по цьому напрямку, із Станіслава, з Білозьорки, то ніхто про війну не говорив. Війна йшла з тої сторони, де Чорнобаївка, війна йшла з тої сторони, де Олешки, де Гола пристань. Але в цьому напрямку у нас війни іще не відбувалося. І навіть був такий мене випадок, що допомагала вивозити військових, коли Херсон здали буквально на третій день, але наші військові розділилися там на групи, щоб вони до своїх могли попасти, вони їхали нашим напрямком, то допомагала їм, показувала напрямок, куди поїхати на Миколаїв, і бачила їх у цьому спорядженні. Я думаю, Боже, невже це війна? І себе налаштовувала і людям говорила: люди, ну це не буде довго. Розкажіть про наслідки, які нанесені були селу внаслідок обстрілів російськими військами. На сьогоднішній день у нас на території, якщо із 1500 будинків є 2 або 3, в яких просто нічого не попало, то це просто так є. Кожен будинок зачепив осколок ворожого снаряду. Кожен. В більшості вибиті вікна. Десь відсотків 10, це будинків до 40, в двох селах згоряні і зруйновані вщент, людям нема куди повертатися, просто нема куди повертатися. От. Але ті будинки, в яких люди залишалися жити, вони відразу їх латали. Де дирку забили, де клійонкою, де брезентом. От. Тому ми повинні були підтримувати і допомагати. Коли влітку в нас були пожежі і сюди не пускали пожежні машини, ми, крім того, що створили свій загон по відновленню світла, у нас ще була своя місцева пожежна охорона. Це люди у віці 45+. І далі з відром, з лопатою, з тряпкою ми ходили і забивали оцю всю територію, тому що іначе перегоріли всі дома. Нас зруйновано. Адміністративна будівля сільської ради, пошкоджена амбулаторія, розбиті в лиманах садочок, дуже пострадав, вікна, двері, будівля лиманівської школи. Був прямий перельот в Лупарівську школу, от, побитий дах Лупарівського садочку, амбулаторія також побита, взагалі. Ви говорите про вашу місцеву пожежну охорону, а розкажіть про, як ви називаєте, лимани обленерго. Середини травня, коли почались масовані обстріли саме нашої території, безліч прильотів проводів, просто безліч, дуже було важко там виживати без світла. От. Били весь Вітовський, зараз Миколаївський район, і просто не вистачало техніки, щоб приїздити сюди і ремонтувати. А так як ми саме ближче від лінії фронту, просто близько, то виникла така ідея, так як живуть тут електрики, які працюють у філії Південна, у різних філіях Миколаївобленерго, тобто вони кваліфіковані електрики, спеціалісти. За домовленістю з начальством ми створили групу таку. Їх частково їх відпускали з роботи, щоб вони тут роботу цю виконували. І в нас в цій групі було 6 чоловік. Я їх називала «Лимани Обленерго». І люди от прекрасно розуміли, що «Лимани Обленерго» – це ті люди, які рятували безпосередньо наші села Лимани і Лупарєво від того, що в нас не було світла. То саме більше вже в такий період в нас, півдня, день, ми були без світла, частково десь там, а взагалі-то ми справлялися дуже швидко. Чи були проблеми з водопостачанням? Проблеми з водопостачанням були в Лупарєво, в Лиманах були, тому що не було електрики, а у нас 75% села Лимани – це централізоване водопостачання. Але тоді теж почали нам привозити воду в бутлях. У нас по 5-6 літрів були баклажки, у нас навіть зараз є резерв води, який ми в разі необхідності надаємо людям. Багатьох людей ще є
свердловини домашні. Ми набрали і розвозили, підключали до цього поліцейських наших, підключали місцевих жителів з транспортом і розвозили. Яка ситуація з опаленням? Чи з теплом люди? У нас на сьогоднішній день в селах є газопостачання. Люди боялися, що у нас не буде газу, от як в деяких селах перебиті повністю газові мережі, і наших сусідів з нашої громади. У нас влітку, коли велися інтенсивні обстріли, декілька прямих попадань було в трубу, цю, яка йде в газопостачання. Але люди навіть, як можу сказати так, з гордістю не відчули цього, що ми залишались без газопостачання. Саме більше це півдня. Розкажіть, чи вже підраховували збитки, нанесені вашим селам, вашій громаді? Ну, офіціального числа збитків у нас та як такого немає, але наразі щопонеділка в громаді наші жителі по черзі реєструють всі свої пошкодження, які отримали від обстрілів Російської Федерації у цій війні. Ми видаємо так, щоб було це цивілізовано, видаємо талончик, люди беруть свої документи на будинок. І є спеціальна програма, яка потім під час внесення всіх побитих вікон, дверей, забор, дах, всі, то люди, можливо, з часом така буде все підраховано, і люди отримують допомогу. Скільки людей проживало в селах Лупареве і Лимани та на територіях садових товариств в найтакий критичний момент, от коли їх стало найменше? І скільки людей живе зараз? Чи багато вже повернулося? До війни офіційно за пропискою, за реєстрацією, у нас в Лиманах було 2700 жителів, а в Лупареве 1270 жителів. На садових товариствах то взагалі там проживало більше 12 тисяч жителів. От. У нас 36 разів в день ходила маршрутка Миколаїв. Садові товариства. Крім того, зв'язок з містом 12 кілометрів – це 100% кожен день дуже-дуже часто можна було попасти туди і назад 20 разів. Але коли почалася війна, і особливо з квітня потихеньку починалися наступальні дії Російської Федерації саме на Олександрівку, на Станіслав, от, жителі наші частково після Великодня, це був травень, 1, 2, 3, десь 5 травня почали виїздити з наших сіл, рятуючи в основному це дітей і своїх батьків, старих людей похилого віку. А тим, хто не було куди виїхати, або теж з таких причин, можливо, як і я, що ми залишалися тут на території, то нас залишилося саме менше, це було 202 чоловіка в Лиманах, 37 – це було в Лупареве. Це було наскільки страшно, щоб ви уявили, пусте село, просто тіліпаються, вікна отом гайдаються, десь відірваний листок шиферини той стукотить, як призрак. А зараз люди повертаються в села, відбудовують свої будинки. Яка є допомога для них? Наразі вже до нас в село, в Лимани, вже повернулося вже 1115 людей є на території сьогодні. Серед них це більше 250 дітей. В село Лупарєво повернулося вже під 600, це вже майже 50% людей. Тож більше сотні діточок повертається. От. Ну, отримують допомогу посильну від волонтерських організацій, від громадських, від громади, від Миколаївської військової адміністрації, райони і обласної. Всі намагаються нам допомогти, хоч невеликими партіями будівельних матеріалів, але воно необхідне, що першочергово ми можемо зробити. Ви говорили, що до повномасштабного вторгнення тут маршрутки курсували там багато разів, дуже багато разів. Яка була найкритичніша ситуація, от коли зовсім не ходив транспорт? Як ви з цього положення виходили? Ще в березні маршрутки ходили. Толя Марков підходить, каже: Федорівна, я можу вам надати допомогу. Толя, яку? Я готовий свою власну маршрутку поставити на маршрут і хоча б 3-4 рази сполучення з містом Миколаїв. Я кажу: Толь, зараз я вийду на наших перевізника. От.
Ну, спитала, що вони не планують. Та йому кажу, я беру відповідальність сама на себе, буду получати за це, не буду получати. Але ми зразу сказали, тільки щоб купити солярку по перевезенню. Але ж потім були такі моменти, що солярка не продавалася в місті Миколаєві. Ну, знаходили, допомагали нам наші приватні підприємці, в яких були ще свої запаси. І в нас було тиждень ми були без сполучення з містом, а потім у нас була наша місцева маршрутка 114. Ми самі собі маршрут перенесли до фуршета, люди їздили. Вже в серпні місяці повернулася наша маршрутка офіційно вже повернулася. Яка була ситуація з магазинами, з аптеками і як справлялися з цим? У нас аптека була при амбулаторії, от, то ліки нам доставляли волонтери в основному. Ті, що необхідні, вони виходили зі мною на зв'язок і говорили, Федорівна, що необхідно? Ну, необхідно заспокійливе, серцево-судинні, противовірусні які препарати, от, знеболювальне, такі простенькі. От, звичайно, лікарі це все коригували, амбулаторія в нас не закривалася на один день. Наші місцеві дівчата всі працювали і працюють наразі до сих пір. В Галицинівці точно так же амбулаторія працювала і працює, надається послуги по медицині нашим жителям. От. А ось уже з магазинами ситуація була дійсно складна. В селі Лимани от поруч один магазин, який працював постійно. Всі магазини були закриті з різних причин. Був один єдиний магазин, і продуктів в ньому було небагато. Як люди рятувалися? Що їли? Хто з городів, можливо, хто консервацією харчувався? Допомагали, можливо, сусідам, приїжджим? Як це все відбувалося? Насамперед, це в нас була гуманітарна допомога, ми отримували. От. І саме більше гуманітарної допомоги привозили християнські волонтерські організації. Яка ситуація зараз із робочими місцями в селі? Чи є людям де працювати? Наразі дуже важко. Просто дуже важко. Люди робочого віку залишилися безробітними, повертаються в село працювати ніде. Наше підприємство, яке давало робочі місця, Миколаївський глиноземний завод, майже не дихає. Для нас воно вже не дихає, тому що всі наші жителі залишилися у нас, які працювали там, вони залишилися без роботи. З ними просто призупинено трудові договори. От. В селі у нас як такової роботи нема. Був рибне було приватне господарство, не працює, бо не можна рибалити. Дитячі садочки, школи працюють онлайн. Це єдині трудові місця для вчителів, для наших. От. Повернулися працівники ось до сільської ради, до нашого старостату. От, магазини і все. У нас було понад 30 фермерських приватних господарств. Хлопці на поля не виїхали, врожай не збирали. Зараз те, що не згоріло, доїдають лебеді. У нас дуже повернулось багато лебедів. От, люди у нас безробітні. І коштів на існування просто у них мало. Я вже кажу, ну не буду плакати, не буду цю війну, блін, споминаю, не буду. А ну не виходить. Все одно сльози в очах. Все буде добре. Все буде добре, да? Все буде Україна. Ми віримо.